Президент Росії Володимир Путін заявив, що палац в Геленджику не належить ні йому, ні його родині. Так господар Кремля відреагував на фільм опозиціонера Навального, який переконував в своєму розслідуванні, що маєток на березі Чорного моря коштує 1 300 000 000 доларів. Путін стверджує, відео скомпоноване, хоча сам ролик не дивився, мовляв, немає часу. Також російський президент назвав масові протести 23 січня спробою розхитати ситуацію в країні. Тоді понад 100 тисяч людей вийшли на вулиці вимагати звільнення Олексія Навального, затриманого одразу після прильоту з Берліна. Путін нічого не згадав про побиття поліції демонстрантів, сказав лише, що правоохоронці мають діяти в рамках закону. А міністри закордонних справ ЄС обговорять, як спільнота відреагує на арешт Навального та жорсткий розгін акцій його прихильників. Цими вихідними росіяни збираються на нові демонстрації.